частини виборчого фонду становив 15 230 гривень. З них власні кошти кандидата в кандидата на посаду міського голови – це 14 500 гривень, добровільні внески фізичних осіб – 730 гривень. Нам було дуже приємно, що, в принципі, люди на основі наших там закликів і так далі жертвували ці гроші, і ми дуже їм за це вдячні. Принаймні, частка в загальному фонді, може, не є дуже велика, але помітна. Всього надійшло на коштів на рахунок виборчого фонду 15 230 гривень. Використання коштів виборчого фонду, виготовлення агітаційних матеріалів 9 275 гривень, з них друкованих матеріалів 8 950 гривень і предметів, матеріалів, сувенірів тощо 325 гривень. Використання засобів масової інформації, що включає ефірний час на радіо, телебачення ми не використовували, та агітаційні матеріали у друкованих засобах масової інформації, загалом використання засобів масової інформації на суму 3660 гривень. Інші витрати на передвиборчу агітацію, там розміщення матеріалів на носіях і інші заходи, 2187 гривень. Всього з рахунків витрачено 15122 гривні. Залишок коштів на рахунку виборчого фонду 108 гривень. Дякую за увагу.